Ви ж голосували також і за сексистську рекламу року, і, звичайно, в цьому голосуванні перемогла реклама піци «Нікуди дітися». І цього року у нас вже є один хороший, потужний кандидат на перемогу 2021. Ти к землі ближче, ніж моя дев'ятка. Якщо ми базарим не о бабках, то ти слышиш труку. Як ви думаєте, що це за реклама? Що вони рекламують? Що хоче сказати автор? Я вам поки що дам статистику. За рекламу піцу у Рівному проголосувало 48 людей, 48%. 30% отримав постачальник газу, який ще не. І 12% реклама водички з Дніпра. Але 48% – потужний показник, тож пишіть свої здогадки стосовно того, що рекламують у цьому відео, і милуйтеся. Я так зрозуміла, що це каву рекламують, чи щось таке. Я не знайшла ніяких показників, які показують, що саме рекламують. Тому пишіть свої масажний салон, еклери, реклама еклерів, лабораторія аналізів. Ну от, хто знає правильну відповідь, дайте мені посилання на оригінальну рекламу, тому що я так і не здогадалася, у чому мова.